Укриття на вулиці Миколи Корищенка, 32, що у Шевченківському районі Запоріжжя, фіксується на інтерактивній мапі. Втім, житель цієї п'ятиповерхівки Сергій Дерев'янко каже, воно занедбане та непридатне для використання під час повітряних тривог. Там сильно вонять, я туди не пойду, тому що там невозможно знаходитися. Сморід в укритті через каналізацію та відсутність вентиляції, каже жителька будинку Катерина Дерев'янко. За її словами, обслуговує будинок керуюча компанія «Мрія», яка і має слідкувати за станом укриття. Що відповідає «Мрія»? Нічого. Последний раз я дзвонила, вони поклали трубку. Аварійного виходу нету ні здесь нету. Там вообще он замуровали на этот самый кирпичок. Тут течет все повністю. І «Мрія» зробила це убежище, непонятно, як, на яких основаннях. Пан Сергій каже, привести укриття до ладу намагалися власними силами, полагодив тут електропроводку, витративши на це 700 гривень. Втім, світла знову немає. А тут взагалі викрутили. Комісія Шевченківської районної адміністрації визнала це підвальне приміщення як найпростіше укриття торік, 7 вересня, розповіла Суспільному телефоном менеджерка-управителька керуючої компанії «Мрія» Оксана Воротнікова. У Запоріжжі лунає тривога, а двері в укриттях зачинені. Вже 10 хвилин ми стоїмо під дверима, а їх так ніхто і не вийшов відкрити. Як тільки звучить сирена повітряної тривоги, люди спускаються і відкривають подъездные двери. Это есть такое на определенных моих домах, которых я обслуживаю. Здесь почему люди этого не делают? Это от самих людей. Компания не может назначить человека, который будет открывать или закрывать. Это чисто индивидуальный. Щодо неприємного запаху в укритті, Оксана Воротнікова зазначає, тиждень тому провели обстеження та виявили прорив труби. Мені потрібен доступ трьох квартир для того, щоб вияснити, з якої конкретно ця проблема йде. Тобто це може бути, розумієте, в самому квартирі це сухо, і люди це не бачать, а по трубі, в сенсі з подвалу, це помітно. Запах, так, йде іменно тому, що зараз проблема утечки йде по стояку. Вопросом цим займаємося. Я думаю, що в ближайші дні ми цю проблему вирішимо. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.